Добрий вечір. Це столичні новини у студії Лілія Гулей. І ось які події відбувалися у п'ятницю, 12 липня. Трамвайне питання. Мер Києва прокоментував телефонну розмову з президентом і пояснив механізм закупівлі трамваю для столиці. Штраф, евакуатор, плата за стоянку на штрафмайданчику. Скільки загалом доведеться заплатити, якщо ви припаркувалися у недозволеному місці? Квартирні крадіжки або мертві справи. Що робити, якщо вашу оселю обікрали, а поліція затягує з розслідуванням? Прес-тур локаціями зйомок міні-серіалу «Чорнобиль», що показали медійникам, і коли екскурсії стануть доступними для усіх. Столиця закуповує трамваї як іноземного, так і вітчизняного виробництва. Мер Києва Віталій Кличко прокоментував телефонний дзвінок від Володимира Зеленського з Дніпра. Президент був з робочим візитом на заводі і закликав мера Києва переписати умови тендера на виробництво трамваїв, аби в ньому змогли брати участь і українські виробники. Також президент вимагав, аби столиця розрахувалася за трамваї компанії «Татра-Юг» виробництва «Південмашу» імені Макарова. Віталій Кличко пояснив, оновлюючи парк комунального громадського транспорту, столиця керується насамперед якістю і ціною. Наразі закуплені як польські трамваї компанії «Песа», так і українські – Львівського заводу і «Татра-Юг» міста Дніпра. Усі 47 польських трамваїв – сучасні, четвертого покоління, з кондиціонерами, камерами відеоспостереження і Wi-Fi – курсують на лінії швидкісного трамвая. Ключовою домовленістю з ПЕСа було створення у Києві сервісного центру з обслуговування трамваїв. І він працює. До вітчизняних машин, зауважив мер, є питання. З 10 львівських половину постійно ремонтують. У «Татра-Юг» купили поки один трамвай і внесли за нього передплату – 10 мільйонів гривень. Залишок сплатять після коригування міського бюджету, яке має відбутися на наступній сесії Київради. На підприємстві про це знають. Загалом «Татра-Юг» виграла тендер на поставку ще 10 трамваїв, які курсуватимуть на Троєщині, але на них теж потрібно виділити кошти рішенням Київради після коригування бюджету. Керівництво «Татра-Югу» і про це теж попереджене. Закуповувати товари у Дніпровського заводу Київ міг і раніше, але ключова вимога тендерів на закупівлю трамваїв – низька підлога для людей з інвалідністю. А ще 2 роки тому ВО «Татра-Юг» таких трамваїв запропонувати не могло. Більше як півсотні автівок забрали на штрафмайданчик лише за перші 2 дні роботи інспекції з паркування. Гуманні попередження водіїв-порушників закінчилися. Нині за паркування у неналежному місці набігає кругленька сума, якщо врахувати штраф, роботу евакуатора, а потім ще й стоянку на штрафмайданчику. Про сьогоднішній ранковий рейд – Богдан Бур'яненко. За знаками – смуга для руху громадського транспорту, за розміткою – ще й парковка для автомобілей. Біля кафе і ресторанів на бульварі Тараса Шевченка 29.35 рядочком припарковані автівки стоять за намальованими напрямними. Втім, парковка розміщена в зоні для проїзду тролейбусів і автобусів, тому за порушення водіїв штрафують. Знаки дорожнього руху мають пріоритет на розмітку. Що це за розмітка, я не розумію. Артур – один із водіїв, який отримав штраф. Більш як 500 гривень доведеться сплатити хлопцю. Своєї вони не бачать, обурюються. Чому тут розмітку неправильно нанесли? То, що тут буква А, це добре, ми всі розуміємо, що це таке. Але то, що тут якогось непонятна розмітка, я так розумію, вже зараз, або начертили самовольно, і машини всі стоять, звісно, на підсознанні ти будеш паркувати автомобіль і не будеш задумуватися, що тут можна паркуватися, не можна. Загалом за ранковий рейд штрафи отримали більше як 1,5 десятка водіїв. Якщо ж кермувальника немає, машину забирають на штрафмайданчик. Припаркувався по усі громадського транспорту. За це передбачається накладення адмінстягнення в вигляді штрафу в розмірі 510 гривень, а також передбачається евакуація. Коли машину відвезли, водій заплатить втричі більше. 500 гривень штрафу, майже 800 за послуги евакуатора і майже 200 гривень обійдеться кожен день простою машини на спецмайданчику. Штрафують і евакуюють машини незалежно від моделі чи номерних знаків. Днями на спецмайданчик забрали новий «Мерседес-кубік». Ми дуже інтенсивно відпрацювали на цій тиждень бульвар Шевченка. Ми сьогодні з утра проходили пішком, дійшли від Бессарабського ринку до площі Победи. Могу вам заметить, що ефект є дуже великий. Було евакуйовано всього лише 3 автомобіля за це час. Зараз ми наблюдаємо положительний ефект.
З цього тижня водії почали отримувати штрафи ще й за несплату паркування. Інспектори з паркування мають всі необхідні повноваження для притягнення людей до відповідальності, яка полягає у сплаті штрафу в 20-кратному розмірі від вартості години паркування. В першій зоні паркування, де одна година паркування коштує 10 гривень, штраф відповідно становитиме 200. Бульваром Шевченки, прилеглими вулицями інспектор з паркування не обмежується, працюватимуть і на інших шляхах. Розширюють свій штат, бо ж зараз їх лише 10, а до кінця року має бути до сотні. Богдан Браков, Степанов, телеканал Київ. Майже 80% столичних багатоповерхівок потребують ремонту. Орієнтовна вартість оновлення старих будинків – 10 мільярдів гривень. А це колосальні кошти для міського бюджету. Про це розповів мер Києва під час круглого столу за участю експертів-будівельників на тему «Порятунок старого житлового фонду». За словами Віталія Кличка, Київ має найбільш масштабні в Україні програми ремонту та термомодернізації будинків. Майже 500 багатоповерхівок взяли участь у програмі 70/30. Проте, зауважив Кличко, аби кардинально змінити ситуацію, потрібно діяти разом. Адже за українським законодавством власниками багатоквартирних будинків є громадяни. І саме вони відповідальні за комфорт і безпеку у своїх квартирах. Тут потрібно об'єднати зусилля з одного боку держави, іншого боку муніципалітетів і однозначно мешканців цих будинків. Тільки спільними зусиллями, якими ми зможемо напрацювати шляхи виходу з цієї ситуації. В першу чергу, в будь-якому випадку треба змінити законодавство. Ми казали про те, що якщо люди не готові, тобто не обрати управителя, ні створити ОСББ, повинен бути гарантований надавач послуг, який буде надавати мінімальну кількість послуг в будинку. Квартирних крадіїв упіймали на Печерську, коли ті саме виходили із награбованим з під'їзду. Троє чоловіків потрапили до помешкання, скориставшись відмичкою. Про статки власника квартири, очевидно, знали, бо винесли звідти чималу суму грошей, цінні монети, золоті злитки та прикраси. Крадії не місцеві, уродженці Львівської та Рівненської областей, один раніше мав судимість. Нині чоловіки під цілодобовим домашнім арештом. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі. Правоохоронці перевіряють причетність підозрюваних до аналогічних злочинів. Затримана група осіб за вчинення квартирної крадіжки по вулиці Євгена Коновальця в місті Києві. Вказаних осіб було затримано безпосередньо під час виходу з під'їзду з речовими доказами. Вказані особи потрапили до квартири за допомогою відмичок. При цьому між собою розподілили ролі. Один з них відмикав двері, інші двоє спостерігали за обстановкою навколо квартири. Квартирні крадіжки стаються у столиці щодня і не лише на Печерську. Зловмисники точно знають, вдома ви чи ні. Ну а вже дверні замки для них зовсім не проблема. Нещодавно у Києві пограбували програміста, який, за іронією долі, лише пише програмне забезпечення для охоронних фірм. Поліція відкрила провадження, але потерпілому неприховано сказали – справа мертва. Чому такі злочини розкривають украй рідко і як діяти, якщо вам здається, що слідство вашою справою навіть не займається? Оксана Цибуля розкаже. Одного разу, коли Данило пішов на роботу, в його квартирі сталося жахіття. Прихожу я домой. Вставляю ключ і розумію, що ключ вже не треба. Двері вже повністю відкрита, і я захожу, і у мене просто шок. Тому що, ну, речі перевернуті, везде все розкидано, ноутбука нету, і я розумію, що мене ограбили. До зйомної квартири Данила на 9-му поверсі злодій потрапив, підібравши ключ. Поцупив ноутбук, а ось плазму не чіпав, бо та міцно кріпилася до стіни. Натомість почав звідти витягувати колонки, як прямо до рук йому впали 2000 доларів. Свою аферу злодії провернули легко, адже квартира Данила була кутова, а сусідні стояли порожні. Поверхом нижче теж ніхто не жив, тож свідків годі було й чекати. Визиваю міліцію, міліція приходить, робить звіт і говорить, а, ну, нічого, ти сьогодні не перший, ти сьогодні не останній, а діло вже було десь 11 ночі. І взагалі у нас сьогодні тяжкий день. Вони одразу сказали, ніхто цим, скоріше всього, займатися не буде, якщо в тебе нету ніяких підтверджуючих, що це був твій ноутбук. Тобі ж ніяких ні документів к ноутбуку, ні к чому. Про деньги, звісно, ніяких упоминань не було.
І хоч кримінальне провадження відкрили, але результатів розслідування справи жодних. Якщо поліція бездіє, експерт радить не здаватися. Заявитель прямує дорогу в прокуратуру для написания заявления против тех полицейских, которые такие вещи говорят. Они не должны и не имеют права этого говорить. Вже після пограбування квартири від сусідів Данило дізнається, що помешкання, яке він орендує, вже грабували. І хто б ви думали, колишні квартиранти. Але після цього власник навіть замка не змінив. Колишні квартиранти часто залишають дублікати ключів собі і можуть потрапити до помешкання без жодних проблем. Тож перше, що мав би зробити Данило, домовитися з орендодавцем про заміну замка. Поставити пуляж камер, наприклад. Він багато грошей не бере, потрібно всього-навсього 3 шурупа. Я думаю, за 3 дырочек ніхто кипіш піднімати не буде. Але це відпугує ворів, тому що є шанс бути засвідченим. Повісти табличку під охраною. Третє, поставити додаткові замки. Либо поміняти серцевину вместе з орендодателем. Нещодавно Данило купив власну квартиру, але скористатися порадами експерта ще не встиг. Я зі зйомної тільки з'їхав, тому от на цій квартирі, яка зараз вже моя, то там я ще не поставив нічого. Я працюю іменно в фірмі, яка займається контролем доступу. І це те, що називається сапожник без сапог. У нас якраз охоронні системи, контроль доступу. І так, я це все прекрасно знаю. Тепер Данило собі обіцяє, що поставить міцні двері і надійний замок найближчим часом. І вже задумається про встановлення сигналізації і камер відеоспостереження, аби злодії боялися переступити поріг його домівки. Оксана Цибуля, Андрій Ніконов, Олег Мартинюк, телеканал «Київ». Кандидат у нардепи побив волонтера від партії конкурента. Центром скандалу став 220-й округ на Виноградарі. У заяві до міліції дружина постраждалого Євгена Котляренка написала, що вони з чоловіком приїхали розклеїти агітаційні листівки за кандидата від Європейської солідарності Олексія Окопного. Не встигли вийти з автомобіля, як на них накинулися двоє чоловіків, один з яких представився Юрієм Дідовцем. Почали лупцювати просто через відкрите вікно. Потерпілий засвідчив побої. Юрій Дідовець на своїй сторінці у Фейсбук інформацію щодо побиття категорично спростовує. Наголошує, це брудні ігри суперників на виборах. І запевняє, що Олексій Окопний, користуючись посадою очільника комісії Київради з питань реклами, створює йому перешкоди щодо розміщення агітматеріалів на рекламних носіях Подільського району. Де на Виноградарі перетнулися інтереси мажоритарників і який стан постраждалого, розповів нашому телеканалу депутат Київради та кандидат у народні депутати по 220-му виборчому округу Олексій Окопний. Він отримав численні забої голови, струс мозку, в нього зашивали губу, бров, та у нього постраждали органи слуху. Є записи з камер відеоспостереження. Я впевнений, що це був саме Юрій Дідовець. Євген написав заяву в поліцію і зняв побої. Волонтера Євгена я знаю дуже давно. Він повністю безконфліктна людина, тому чому стався напад, для мене не зрозуміло. Я розумію, що до виборів залишилось менше 2 тижнів і ставки ростуть, але закликаю всіх депутатів поводитись гідно. Біля станції метро Дніпро обмежили рух на 2 тижні. Від сьогодні «Київавтодор» почав оновлювати конструкції естакади з Дніпровського узвозу на набережне шосе. Завершити ремонт планують до 25 липня. І вже стоїть перша частина Шулявського шляхопроводу на опорах. Це прогін мосту поблизу виходу з метро. Поки що металева плита розміщена на тимчасових кріпленнях, однак найближчим часом її встановлять на постійні підставки. Цікаво, що під опорами спокійно ходять безпечні люди. На будмайданчику продовжують споруджувати нові стійки для мосту і збирають наступні металеві елементи. Нагадаємо, першу пролітну конструкцію мосту довжиною майже 25 метрів почали збирати минулого місяця. На проспекті Степана Бандери суттєво обмежать рух. У ніч проти понеділка там розпочнуть капітальний ремонт. Для проїзду залишать лише половину дороги у напрямку Троєщини. Обмеження діятиме на ділянці між проспектом Героїв Сталінграда і вулицею Богатирською. Під час ремонту дорожники замінять усі шари асфальту, піщано-щебеневу подушку та бордюри. Оновлять і покриття тротуарів. Капремонт передбачає облаштування велодоріжки на проспекті, буде також енергощадне освітлення і сучасне бар'єрне огородження. Роботи триватимуть аж до кінця жовтня наступного року.
Прес-тур локаціями зйомок міні-серіалу «Чорнобиль» організували сьогодні для медійників. Посадили у той самий екскурсійний лаз 1978 року виробництва. І навіть респіратори роздали. Вадим Ярошенко поділиться враженнями. Ранок п'ятниці, вулиця Хрещатик. Біля дороги стоїть автобус «ЛАЗ-турист» 1978 року. Збираються медійники. Їм мають показати новий туристичний маршрут локаціями зйомок міні-серіалу «Чорнобиль». Сам серіал бачила так, скажу чесно, мені сподобалось. От этой экскурсии жду, конечно же, что нам покажут именно как, где проходили съемки сериала, расскажут, может быть, какие-то спростування, какие-то, может быть, что, чего-то не было в сериале или наоборот, чего-то добавили. А здивувати, за словами організаторів туру, є чим. Туристів хочуть перенести до 1986 року, показати, як Київ переживав моменти після аварії на Чорнобильській АЕС. Це не розважальна якась історія. Ми не хочемо ніяким чином затронути історію ліквідаторів та сімей, які реально постраждали від цієї трагедії. Ми хочемо нагадати всьому світові, що це відбувалося, і як саме Київ переживав це. І вже через ті місця, які відбувалися в фільмі, передати всю цю історію. У нас десь 13 тисяч ліквідаторів проживає в місті Києві. Дуже боляче, коли приходить дружина і говорить, мій чоловік герой, а ми досі живемо в комунальній квартирі, він не може пересуватися, тому що в нього там опромінення або ще якась така хвороба, ліки дорожчають, і ми покинуті на призволяще. Це з 86-го року. Тому в мене таке подвійне відчуття. Для мене це просто серіал про героїзм. Занурювати учасників екскурсійного туру у події тих років починають одразу. Перед відправленням автобус очищають від умовної радіації. Людей до транспорту запускають по списку і по одному. Перевіряють рівень радіації, роздають респіратори. Це було зовсім по-іншому. Ніхто нічого не знав. Радянський Союз був найсекретнішою країною світу. Тут були таємниці про все. Через кадри серіалу екскурсоводи розповідають про евакуацію людей, свідчення очевидців та перші години після аварії. Маршрутом через Поділ привозять до першої зупинки – музею Чорнобиля, що на провулку Хорива-1. На місці вишукують людей та роздають повістки, що необхідно прибути саме сюди. Я сама супроводжувала дітей, яких вивозили з Чорнобильської зони у 86-му році. Це вже було 1, 2, 3 травня і досить таки схоже на справжнє. У самому музеї не приховують, що після виходу серіалу кількість відвідувачів, яких і так не бракувало, збільшилась в рази. Доклали тут руку і до успіху самої кінострічки. Вони дуже скрупульозно відносились до того, щоб відновити реальність бита того часу, щоб не помилитися не тільки в показі бита домашнього, але і професіонального, производственного бита. Вони показували там прибори, телефони якісь і одяг. Це все ізучали вони у нас в музеї. Про реалістичність багатьох речей у серіалі говорить і Сергій Пархоменко. Ліквідовувати наслідки аварії його відправили у 20-річному віці. Ясно, що там дуже досить важка обстановка, досить серйозна. І люди, які виконували ті завдання, звісно, це люди йшли на смерть. Після музею Чорнобиля усіх привезли на вулицю Богдана Хмельницького, де автори серіалу використали локації для своїх зйомок. Роздавши прапорці та вінки, учасники туру стали частиною маршу, який провели у Києві за кілька днів після аварії на ЧАЕС. Шановний, через 3 дні буде демонстрація 1 травня. Хіба ми маємо право її відмінити? От як ви вважаєте? Під час представлення туру медійників намагалися перенести у 1986 рік за допомогою різної атрибутики та цікавих постанов. Зберегти ці фішки туру обіцяють і для туристів. Все те, що ви бачили сьогодні, буде представлено іноземним та українським туристам, які будуть їхати самі в тур по мотивам цього серіалу. Абсолютно вся атрибутика зберігається. Єдине, що вже будемо орієнтуватися від бюджету компанії-замовника, чи це буде ретро-автомобіль, чи це може бути звичайний спринтер або інший будь-який автомобіль комфорт-класу. Вадим Ярошенко, Олексій Баган, телеканал «Київ». Ось такі події. Про спортивні далі Євгенія Золотоверха обов'язково дочекайтесь. І гарного вечора на телеканалі «Київ».
Вітаємо і вітання. 13 травня 2020 року дізнаємося нового переможця Кубка України з футболу. Сьогодні стали відомі формат та дати проведення турніру наступного сезону. Стартує розіграш 7 серпня, пройде 7 етапів, 3 попередні, а також матчі, починаючи з 1/8 до фіналу. Гранди українського футболу, Динамо та Шахтар та ще 4 команди з першої шістки розпочнуть боротьбу з 1/8, і матчі цієї стадії відбудуться 30 жовтня. Вірте в нас, у новому сезоні ми будемо чемпіонами. Так звернувся до вболівальників київського «Динамо» Йосип Піваріч в інтерв'ю клубному телебаченню. Хорват – один з тих динамівців, які не догравали кінцівку сезону через травми. Зараз він відновився і готується разом з командою до нового сезону. І тим часом «Динамо» провело останнє тренування на зборі, супроводжувала його злива. Варто зауважити, що на цьому зборі встигли гравці попрацювати в різних умовах. На околицях Інсбрука погода напрочуд мінлива. Попереду у клубу залишилося 2 спаринги. В суботу кияни зіграють з англійським Бренфордом, а в неділю перед відправленням додому завершать австрійський збір поєдинком проти СК «Швац». Самое важное, что будет колено хорошее, что будет так спокойно. Начал играть, но была эта игра 2 дня назад, 30 минут. Потом, я думаю, что будет сейчас чуть-чуть больше, 45, и ну, поговорим с тренером. Этот сбор должен работать много, но может быть, что будем чуть-чуть устали. Дії та висловлювання президента Федерації велоспорту України Олександра Башенка на адресу чемпіонки Європейських ігор Ганни Соловей неприпустимі та несумісні з його займаною посадою. Таке рішення ухвалили члени президії Федерації велоспорту України, скликаної за ініціативи уславленого українського велогонщика Ярослава Поповича. Головний фігурант інциденту, пан Башенко, на засідання не з'явився. За словами його представника, очільник федерації начебто перебуває за кордоном. Не побачили журналісти і Ганну Соловей. Подальшу долю Олександра Башенка на посаді керманича федерації вирішать на позачерговій конференції, яку запланували на 20 серпня. В світі, в Європі це ж більший розвиток, і тому людина навіть собі не дозволить таке сказати або таке написати, тому що вона задумується перед тим, як це робити. А тут воно просто випливає, ви всі розумієте, як воно випливає. Воно випливає завжди в такій годині 9-10 вечора, чомусь всі виходить все таке. І ну, ми надіємося, що наша президія прийме хороше рішення. Літні види спорту повертаються на столичні пляжі. Так, на території парку «Муромець» відбувся другий етап відкритого чемпіонату Києва з пляжного волейболу «Столичний». Турнір традиційно проходив серед жіночих та чоловічих команд у рамках аматорського чемпіонату України. Розпечене сонце та пісок завжди були союзниками для тих, хто відпочиває, але тільки не для тих, хто в таких умовах бореться за спортивні перемоги. Щоправда, подібні кліматичні труднощі лише збадьорили учасників «Столичного». Більшість волейболістів на відкритому турнірі представляли Київ та область. Конкуренцію цього року їм склали представники Харківщини, Черкащини та Чернігівщини. Але другий етап виграли представники столиці. Це завжди літо, пісок, вода, і ну, в таких умовах грати зазвичай, якщо на 35 градусів, то не дуже цікаво і комфортно. Ми до останнього просто боролись, до останнього. При тому, що ми дуже багато проігрували контрольні м'ячі, де тобто, нам один раз ошибитися, то тобто, ми проігриваємо цей тур. Але ми уплотнились і до кінця продержались. Як говориш, на характері. Ми хочемо зайняти перше місце на чемпіонаті України, взяти Кубок України в цьому році і посоперничати з хорошими командами. Олімпійська медаль – це назавжди. Не просто приємний спогад, а статус, та й просто стан душі, підтверджують українські гандболістки. Ось так, 15 років тому вони стрибали від радості на Олімпійських іграх в Афінах.
Тоді наша команда виграла історичну бронзу, єдину поки що для командних видів спорту, для нашої країни медаль на головних стартах чотириріччя. І ось дівчата та їхній наставник Леонід Ратнер провели ювілейну зустріч, щоб разом згадати та відчути ось ті моменти, адже у те, що ця команда зможе завоювати нагороди, мало хто вірив до старту змагання. Вони з 7 ігор на турнірі програли лише одну олімпійським чемпіонкам з Данії. Останнє ж виграли і завоювали ту історичну бронзу. Це фотографія. Що тут говорить? Тут все сказано здесь на ній. Ви дійсно, посмотрите, такі емоції, які, ну, наверно, сравнить не з чим пока. Серед команди, які вони не складні, які вони не є, ну, не попалось ні одної, грубе слово, скажу, якоїсь такої, знаєте, ну, паршивої дівчинки. Ну, а наразі це все. До зустрічі.